Валерій Гладир мешкає у гуртожитку у селищі Смоліне. Показує оголошення з прізвищами боржників, яке висить у коридорі гуртожитку. 7697 гривень і 12 копійок боргу. В основному заборгованість накопиться, тільки шахта починає заборговувати зарплату. У гуртожитку чоловік мешкає з дружиною та чотирма дітьми. Двоє зараз у школі, тому що навчальне. Найстарша донька живе окремо. Тут сплять старші дітки, кімната, ми її оборудуємо як ігрову. Коридорчик, стиральна машинка, це туалет, тут у нас мойка, тут, правда, і посуду миємо, і умиваємося, бо по-другому ніяк, і ручки миємо. Це у нас кухня, тут дівчата уроки роблять, а тут вже ми з дружиною, ну і діти постійно тут. За проживання у гуртожитку та комунальні послуги за жовтень, каже, має заплатити понад 2 тисячі гривень. Остання платіжка прийшла 2,80, ну 2 з чим. Трохи да, шахта виплатила нам, этот, а перед цим 2 місяці не платила. За що ми жили? Ну, трохи є городини, так як зарплату нам не платили, нічого. Прийшли, потім люди і відімкнули нам електроенергію. Викручувалися, готували їжу у сусідній секції, пішли. На баланс селищної ради гуртожиток взяли цьогоріч. Проживають в основному шухтарі 119 чоловік. Це з дітьми, з усіма. Каже, мешканці розраховуються за проживання у гуртожитку невчасно. У кого є які суми, там і по 12 тисяч, по 13, по 7 тисяч є, по 6 тисяч є. Ну, так ми брали. На 1 жовтня, коли ми почали відключення, борг по гуртожитку складав 96 тисяч. Щоб мешканці гуртожитку розрахувалися з боргами, їм пропонують сезонні роботи, розповідає селищний голова. Обкошування газонів, утримання території, там спилювання аварійних дерев, зараз прибирання листя і так далі. Чомусь ніхто із боржників не кидається на такий заробіток. Можна ж заробити ті 4 тисячі в місяць у вільний від роботи час. Говорить, про заборгованість родини Гладирів знає. Виникає така думка, що оця родина просто за плечима своїх діток ховається. Тому що має можливість батько, має можливість мама заробляти більше, ніж заробляє. І не жаліться на те, що на шахті там на місяць чи на півтора затримали заробітну плату. Каже, що місяця на оплату комунальних платежів родина Гладирів отримує 635 гривень допомоги від держави. Іде монетизована субвенція чи субсидія, як вона там зараз правильно називається, субсидія. Значить, і це близько 50% від суми того платежу повинна заплатити конкретно ця сім'я. Але навіть при такій допомозі виникла заборгованість. Має зарплату 10 тисяч гривень, каже Валерій Гладир. За жовтень її не отримав. За чотирьох неповнолітніх дітей щомісяця одержує 1700 гривень. Говорить, витрачає родина щомісяця на харчування 6 тисяч. Дружина не працює. Признаю, що да, монетизація пішла за ці 2 місяці, ті, що нам платять, бо мені треба було годувати дітей. Жду шахти причислення, щоб платити далі. Просто страшно. Що мене просто візьмуть і вийшли, отсюди виселять, місті з дітьми. Виходи, на жаль, тут два, або звільнятися, шукати іншу роботу, але ж ніхто не звільняє особу, яка отримує ці послуги, комунальні послуги, називаємо їх так, не знімає ніякої відповідальності сплачувати за ці послуги. Рано чи пізно, на протязі 3 років, саме це строки позовної давності, надавач послуг звернеться до суду про стягнення цих послуг. Ще буде людина сплачувати і судовий збір, і послуги там юридичні і так далі. Тому краще сплатити. Там газопостачальна якась організація, електроенергію ще не дає, з гуртожитком, якщо договір укладається. Валерій Гладир каже, іншої роботи в селищі немає. Їхати на заробітки не планує, бо хоче виховувати дітей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.